Лідери кримсько-татарського народу разом із президентом України Володимиром Зеленським повинні сісти за один стіл та знайти порозуміння. В цьому переконаний голова кримсько-татарської діаспори в Стамбулі та член Всесвітнього конгресу кримських татар Джелал Ічтен. За його словами, тільки таким чином можна вирішити кризу, яка виникла у відношеннях з Офісом президента. Як відомо, за час президентства Зеленського президент бачився із лідером та представниками Меджлісу лише 2 рази. Після цього за нерозумілих обставин заплановані зустрічі відкладають. Наш кримсько-татарський меджліс повинен бути поряд із Зеленським. Зараз голова держави він. У нас немає потреби сваритися із ним. Ми повинні сісти за один стіл із Зеленським та знайти спільну мову. Зеленський – недосвідчений президент. Мені здається, він керівник, що перебуває під впливом людей із радянським менталітетом. В Україні вже обрали президента. Незалежно від того, в яких опозиційних партіях знаходяться представники нашого народу, заради кримських татар, які знаходяться в полоні, необхідно обов'язково спілкуватися із Зеленським в рамках демократичних правил. Наразі він керує Україною. У нас немає бажання воювати з Україною. Тому зі свого боку ми можемо допомагати в деяких діях Зеленського.